55 кілограмів бурштину намагався перевезти за кордон 31-річний буковинець. Сонячне каміння чоловік сховав у своєму мікроавтобусі між пасажирським салоном та багажним відділенням. Та у пункті пропуску Порубне-Сірет митного поста Вадул-Сірет правоохоронці знайшли схованку. У 5 мішках буковинець планував переправити до Румунії вже розфасований бурштин. Усе каміння вилучили і наразі триває перевірка.